Михайло Жирухов з нами, військовий експерт. Пане Михайле, доброго вечора. Добрий вечір. Побачив інформацію, яка, чесно кажучи, мене трішки здивувала, і зрадів. Від такого гріх не зрадіти. Виявляється, наші бомбардувальники залетіли на російську територію в глибину десь на 50 кілометрів, завдали удару в районі Брянська по нафтобазі і спокійнесенько полетіли додому. ФАБи зробили свою справу, я так розумію, нафтобази більше немає. А що так можна було, виявляється? І де ж їхнє славне аналоговнітне ППО? Це весна 22-го року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все ППО було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що наші військові використали такий момент для нанесення цього удару. Насправді ударів по Брянщину в той час було досить багато. Я чомусь думав, що це свіжа історія, просто ніде не було уточнення, що це виявляється історія ще майже річної давнини. Але все одно приємно, що значить і на таке ми ще спроможні. Реально це цікавий експеріенс був для наших льотчиків отак от вчинити. Іран зараз під таким дуже пильним наглядом з одного боку, він ледь не щодня демонструє свої військові спроможності, і вони, чесно кажучи, вражають, якщо зважати, що країна знаходиться під санкціями. А тут ще й пожвавилися розмови про те, що Іран може продати Росії свої ракети, адже в Ірану закінчується термін дії обмежень, які на нього наклала ООН в плані поширення озброєнь, зокрема і дронів. І тепер, якщо це не зупинити, то ймовірність висока існує, що росіяни можуть купити. Чи взагалі реально Іран зупинити, не знаю, там черговою, ООНською санкцією або ще чимось в цій ситуації? Тут питання про те, наскільки серійно може виробляти Іран ці ракети. І наскільки їх зараз є на складах зберігання для того, щоб продавати Росії. Основний супротивник Ірану – це перш за все Ізраїль. І ніякі санкції, ніякі інші обмеження вже Ірану вже не завадять продавати цю зброю росіянам і з міжнародного права легально. Але є такий вплив як на Іран, як те, що Ізраїль дуже давно планує нанести бомбовий удар по ядерній інфраструктурі Ірану. І тільки Вашингтон зараз це стримує у ці потуги Єрусалиму для того, щоб нанести цей удар. І тому оце може дуже суттєво вплинути на позицію Ірану, якщо американські високопосадовці, вони тільки намекнуть іранцям, що вони будуть не проти того, що і Ізраїль нанесе такий удар. І це нормальна для Ізраїля тактика. Вони наносили такі удари і по Іраку, і по Сирії. І це взагалі реальна історія. Ізраїльтяни взагалі ніколи не запитували ні в кого дозволу, по кому можна бити. І Ізраїль, там невідомі ВВС, як пишуть в телеграм-каналах ізраїльські спеціалісти, військові, зокрема, кажуть, що невідомі ВВС постійно задають ударів там по проксі, Ірану, Хезболі в Сирії, в Лівані, тобто працюють, якісь невідомі літаки працюють. Тобто нам що тепер звертатися до невідомих ВВС на Близькому Сході і просити їх про допомогу, щоб якось ці ситуації зупинити Іран, якщо міжнародне право, санкції не можуть ніякий спосіб вплинути на цю країну? По-перше, це наші відносини з Сполученими Штатами Америки. І саме вони мають досить серйозний вплив на Ізраїль в цьому плані. Гаразд. Тоді будемо сподіватися, що такі перемовини хоча б по закритих каналах все одно будуть. Іран продемонстрував ще один цікаву розробку. Новий оновлений Шахет-136. Я так розумію, що це вже зовсім інше покоління дронів.
Які шанси, що Росія може отримати технологію цього дрону, або що сама буде отримувати вже готові екземпляри для використання в Україні? Ну, шанси найближчим часом дуже і дуже невеликі. Росіяни почали локалізувати виробництво цих дронів. І я думаю, що нове покоління у них буде з величезною затримкою. Тим паче, що там двигуни, які не зовсім відповідають таким масштабному виробництву. Тому що ці двигуни на рідкому паливі, вони відійшли за зброєння всіх країн ще 50-60-ті роки, тому що їх дуже важко виробляти і ще важче використовувати. Їх можна використати на полігоні, там зробити кадри, але щоб зробити серійне і щоб це було на постійній основі, потрібен час і величезна купа грошей. Тобто, фактично Іран нічого нового не пропонує, фактично він бере якісь старі ще там розробки, які йому дісталися, можливо, від радянських часів, або, можливо, ще за часів Шаха, коли там співпраця з Сполученими Штатами була, або якісь зразки, які вдається там з поля бою отримувати і робити просто копії цих, власне, двигунів, копії цих літальних апаратів для використання. Тобто ніякого ноу-хау там немає. Навіть більше, це технології 40-х років, це технології німецької V1, які німці бомбили Лондон, там, я не знаю, в 43-44 роках. Але ж воно дієво, воно практичне. Ізраїль свого часу під час війни Судного дня взагалі використовував ракети, які ледь на коліні робили, там летіли десь на кілометр-півтора. І це теж була така досить серйозна зброя, яка завдавала принаймні руйнувань. Ну, в принципі, це чому ні, якщо воно літає? Зрештою, ми розуміємо, що якісь відповіді повинні ми давати на ці всі виклики. Тобто ми цьому всьому можемо протидіяти що? Посилення ППО, радіоелектронна боротьба. Що ще можемо додати в свій арсенал, щоб убезпечити себе від засилля дронів камікадзе, які, до речі, минулого місяця, здається, повідомляв Ігнат, рекордна кількість була бомбардувань України саме дронами? Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто потрібно, щоб наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повної міри, потрібен час, і я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться, це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії. Повідомлення від Росії є, поки що не підтверджено, але тим не менше пишуть про те, що відсторонили від командування генерала Андрія Січового через його невдачі на Бахмутському напрямку. Десь це Січовий, в принципі, зник. Це що, така путінська зачистка генералів, чи от у них там постійна якась перестановка командувачів, ради чого? Ну, розумієте, це нормальна практика будь-якій армії світу, навіть росіянської. Якщо генерал, він не виконує ті завдання, які перед ним поставило генеральний штаб, його просто знімають і ставлять іншого. Такі ж процеси, вони йдуть і у нас, але вони не публічні, тому ми не можемо в публічному просторі говорити про те, хто і коли став там очолювати, я не знаю, оперативно-тактичне угруповання або ще щось. Але повірте, такі процеси йдуть, і це означає, що, на жаль, російська армія ще керована, і генеральний штаб, і Путін ще мають якісь плани і мають можливості для їх реалізації. Бачу повідомлення з передової про те, що в районі Кремінної росіяни почали використовувати вчергове не тільки артилерію, а ще й хімічну зброю проти українських захисників. А що туди прилітає? Вони якісь гази використовують? Чи якісь аерозольні гранати? Чи це снаряди якісь аерозольні? Що це? Ну, зараз росіяни використовують повний асортимент всієї зброї, що у них є –
Крім того, дуже часто буває так, що наші військові приймають за хімічну зброю, я не знаю, освітлювані снаряди, якісь снаряди, які не вибухнули, там є певна суміш. І оця біла суміш, вона ну, завжди викликає таке порівняння з хімічною зброєю. Тому ну, я б не став би говорити зараз про конкретні випадки використання хімічної зброї, ну, у вигляді заріна або якогось іншого такого не дуже ефективного, але хімічного компоненту. І на сам кінець хочу запитати про те, що російські танки, які пройшли модернізацію буквально минулого року, так от їх підбивають наші бійці або трофеяті, виявляють у них знову ж таки велику кількість комплектуючих іноземного виробництва, зокрема і французького. В принципі, це от говорить про те, що або санкції, ну, власне, не працюють, або Росія все ж таки знайшла можливість модернізовувати свою техніку, знову ж таки, не без участі іноземних компаній. Яка версія з цих може бути робочою? Росіяни використовують певні елементи, які подвійного призначення. Тобто вони використовують тепловізори, які в Європі продаються як мисливські. Тобто вони не є військовими, але ну, можуть використовуватись як військові. Тому дуже важко відслідковувати усі ці поставки. Те, що було військового зразку, європейці, де вони змогли, вони повністю ці поставки повністю були припинені. А ось у ці подвійного призначення вони мають меншу військову цінність, але, на жаль, використовуються росіяни. Пане Михайло, дякую за коментарі, за участь в програмі. Михайло Жирхов був з нами, військовий експерт. Спасибі вам, гарного вечора.